Друзі, всіх вітаю. Ефір 24-го каналу триває. Дякую за те, що ви залишаєтеся з нами. Залишайтеся надалі, попереду багато цікавого та актуального. І нагадаю, що впродовж наступних 2 годин буду з вами працювати я, Анастасія Нріцина. Також прошу вас підтримувати нашу роботу на Ютубі. Знаходьте 24-й, підписуйтеся на наш Ютуб-канал, а також поширюйте наші відео, аби більше людей отримували якісну аналітику і перевірену інформацію. Ну і почнемо з тривожних новостей. Ну, але це не я так кажу, це Скабєєва так каже, бо щось відбувається сьогодні на території Російської Федерації. І ось там почали заявляти і губернатори різних областей, і Скабєєва вже в своєму ефірі про тривожні новості. Давайте послухаємо, а далі все детально вам розповім. Ну и прямо сейчас максимально тривожные новости. Ждем официально в подтверждении. Тем не менее, огромное количество сообщений появляются и в телеграм-каналах. Появляется в том числе видео свидетельство ужаса, который прямо сейчас разворачивается на границе с Белгородской областью. Ожесточенный бой с украинской ДРГ на границе с Белгородской областью. Это деревня Дроновка. С обеих сторон привлечена военная техника. Возможно, со стороны Украины в диверсионной атаке принимает участие танк. Опять-таки говорю «возможно», потому что новостей, сообщений много, но верифицированных Министерством обороны Российской Федерации данных до сих пор нет. Мы давайте с вами дождемся, чтобы быть точнее и не сеять панику в небе. Замечены несколько БПЛА и с одной стороны, и с другой, с российской, с вражеской в том числе, работает система ПВО. Еще раз повторю, информация появляется в интернете, в интернете же появляются первые видеокадры, но мы ждем информации от Минобороны, и давайте мы на фронт перенесемся. Максимально тривожні новості. Так от, що відбувається на території так званої Російської Федерації? Бійці Руського добровольчого корпусу знову провели рейд на території Росії. Про це вони написали у своєму телеграм-каналі, і цього разу вони завітали до Білгородської області. І як доказ перебування на території країни-агресора, добровольці навіть оприлюднили кадри, що вони в нічний час перебувають біля знаку з назвою російського населеного пункту. Бойцы РДК снова пересекли границу Российской Федерации. Россия скоро будет свободна. Ну, так само бійці російського добровольчого корпусу провели ще один рейд і до Брянської області Російської Федерації. Там вже сьогодні зранку і повітряні тривоги лунали, і повідомлення про евакуацію. Ну, одним словом, як каже Скабєєва, тривожно. Ну что же, РДК снова на родине. Мы дома. Время борьбы за свободу России настало. Потім в мережі сьогодні зранку почалось розноситися це відео і повідомлення про те, що дійсно російський добровольчий корпус і Легіон Свобода, вони зайшли на територію Російської Федерації, почали навіть писати про те, що, можливо, контрнаступ почався з тієї території, з якої ніхто не очікував. І ось показують перші результати цього заходу російських добровольців до Білгородщини. І знищено на кадрах, ви бачите, прикордонний пункт. Ну і так само у Легіоні Свобода Росії почали натякати, що теж вони сьогодні перебувають на території Російської Федерації. Ось бачите, вони оприлюднили про те, аби місцеві мешканці не вдавалися до спротиву, аби вони були завжди забезпечені і були зберегли своє життя і йшли до укриттів, тобто, щоб вони ось так евакуювалися. Ну, але я додам трішки інформації з приводу ось цього Легіону Свобода Росії, що це російський легіон Збройних сил України. Він ще сформований у березні 22-го року для захисту України від російського вторгнення, входить до Інтернаціонального легіону ТРО України і складається він саме із російських добровольців. Тобто це люди, це громадяни Російської Федерації, це люди, які перейшли на бік України і вони воюють проти російської агресії, проти режиму Путіна. І солдати ці легіону Свобода також записали і звернення до росіян. Давайте послухаємо. Ми такі ж росіяни, як і ви. Ми такі ж люди, як і ви. Ми хочемо, щоб наші діти росли в мірі і були свободними людьми, щоб вони могли путешествовать, учитися і просто були щасливі в свободній країні.
Но этому нет места в современной путинской России, прогнившей насквозь от коррупции, вранья, цензуры, ограничений свобод и репрессий. В той России, где жизнь человека значит меньше, чем кошелек чиновника. В той России, где прокладывают отдельную железную дорогу в резиденцию бункерного деда, вместо того, чтобы отремонтировать дороги в регионах. В диктаторской стране, где за призывы к миру детей разлучают с родителями, а подросткам дают пожизненные сроки. Но диктатуре Кремля пришло время положить конец. Спасибо всем тем, кто поддерживает нас, кто отправляет нам донаты и курит там, где надо. Ваша поддержка – это то, что каждый день напоминает нам о нашей финальной цели на Красной площади. Будьте смелыми и не бойтесь, потому что мы возвращаемся домой. Росія буде свободною. Ну ось так, бійці Легіона Свободи закликають росіян курити там, де потрібно, і не чинити спротив своєму ж населенню, тим, хто прийде їх звільняти від путінського режиму. Ну, але ж російські джерела масової інформації сьогодні просто вибухнули і почали повідомляти про начебто там українську ДРГ, про якусь бійню, про вибухи, про атаку дронами. Ну, взагалі все, що тільки можна сьогодні відбувається там, і вони пишуть, що невідомі сили накривають артилерією точки в районі населених пунктів Новобудівка, Перша Козинка, Безіменно, Добре, Глотове та Головчини. І це територія Росії. Також в прикордонних з Україною районах помічили озброєні підрозділи, ймовірно, російських антипутінських добровольців, і також ось танки, які начебто навіть заїхали на територію Російської Федерації. Ну, а тим часом місцеві мешканці прикордонних з Україною регіонів показали в мережі заклики, які почали лунати у них із радіо, заклики до евакуації. Значить, сел в машину, завелся, включив радіо і слушайте, що говорять. Белгород стане свободним. Повторяю. Жители города Белгород, призываем вас немедленно эвакуироваться. Оставаться в городе небезопасно. Белгород станет свободным. Насправді, жодної офіційної інформації з приводу того, що там відбувається на даний момент, немає. Це все поширюють і телеграм-канали, і от, зокрема, телеграм-канали ось цих добровольчих корпусів російських. І, ну, але те, що на Росії тривожно, це підтверджують. Ось ми з вами вже послухали Скабєєву, і також ще одна пропагандистка, всім відома, Бобруїдка Симоньян. Вона написала у своєму телеграм-каналі, що «пожалуйста, якщо не знаєте точно, що відбувається в Білгородській області, не пишите о том, что происходит в Белгородской области или где-либо еще. Тож, можливо, не тільки в Белгородській області щось відбувається, якщо Симоньян пише, що где-либо еще. Але я також закликаю, мабуть, місцевих жителів Белгорода, Брянської області не повідомляти про переміщення техніки Збройних сил України, краще перейти до укриття і перебувати там. Ще раз закликаю усіх бути обережними. Уже ці бійці, солдати, які зверталися до росіян, вони заявили, що вони не б'ють по цивільних будинках, не знищують цивільну інфраструктуру. Тому тут потрібно подбати поки що за себе і подбати про своє майбутнє, тому що ось з такими мотивами, мабуть, прийшли ці підрозділи, аби звільнити територію Російської Федерації від путінського режиму. Але чиновники на Білгородщині не проігнорували цей факт. Вони зібралися сьогодні на засідання. Губернатор Гладков почав заявляти, що нічого критичного немає. Нічого, що там вже навіть пишуть, що прикордонники загинули. Ну, тобто, ну, нічого страшного немає, він говорить. Але каже, що тривожні вісті із воїнської часті таки надходять. Тому що почали повідомляти дійсно про ліквідованих прикордонників РФ і те, що вони намагалися чинити якийсь опір. І тому сталося так, як, в принципі, і могло статися. Ще з приводу історії з Білгородською та Брянською областями, сьогодні мапа Deep State оновилася оперативно. І ось нині зараз ця територія перебуває у сірій зоні. Ну, будемо, звісно, стежити за інформацією, будемо оновлювати також карту, дивитися. Але те, що дійсно на території БНР тривожна, і не тільки, мабуть, там, це факт, тому що
почали вони розповідати не лише про ці території Російської Федерації, але й кажуть, що тепер ціль так званої спецоперації, яку оголошував Путін, що вона тепер зовсім інша. Не денацифікація, не демілітаризація, що там ще було, десатанізація гарантій безпеки для Росії. Ось тепер про що вони говорять, кажуть, що головна ціль – це не допустити обстрілу території Російської Федерації. Нещодавно про це заявив Пісков. Він дійсно, ЗМІ у нього про це запитували, і він от говорить, що спецоперація буде продовжуватися до того, допоки ж не припиняться обстріли території Російської Федерації. А мені просто цікаво, як вони хотіли, що розв'язати війну, війна буде йти лише на територію України, і ніякі там, не знаю, безпілотники невідомі, літальні апарати долітати на територію РФ не будуть? Ні, такого, звісно, не буде, тому що війну, яку розв'язала Росія, вона обов'язково перейде і на їхню територію, якщо вони зараз не виведуть свої війська із нашої території. Ну і тим часом Скабєєва продовжує тривожні новини розповідати своєму глибинному народу. От дійсно, в неї таке уже улюблене слово, це і тривожна. Все, що не відбувається, все тривожно. І вона почала прямо говорити про кожний конкретний регіон Російської Федерації, про тимчасово окуповані території України, про те, що там відбувається, про те, що наші військові там знищують склади з боєприпасами, підривають залізну дорогу, щоб не можна було постачати озброєння і також особовий склад. Так от, і вона вийшла і говорить, нам тепер потрібно відсовувати кордони. Послухайте. Тепер новості дуже тривожні. За сутки в Росії произошло сразу 4 теракта. В Криму, неподалеку, от села Чистенькое, рядом з Сімферополем. Мощний взрыв на железной дороге. Кадри на ваших екранах, грохот, отчетливо слышали даже в окрестных селах. Вероятно, под полотно заложили самодельное взрывное устройство. Несколько вагонов частично разворотило, а под рельсами образовалась огромная воронка. По предварительным данным, пострадавших нет. Не дают житья железным дорогам и в Казани, там неизвестные. Подожгли сразу 4 релейных шкафа. Из-за инцидента пришлось задержать 5 грузовых составов. Террористов ищут. В Курской области ВСУ сбросили бомбу на физкультурно почему-то оздоровительный комплекс. Там же дрон сбросил снаряд на КПП Суджа. Двое пограничников получили осколочное ранение, им уже оказали всю помощь. Ну а днем ранее ВСУ, внимание, из танка обстреляли южные окраины хутора Старый Волокановского района Белгородской области. Для этого они подогнали танк впервые к украинскому селу прямо на границе и выпустили впервые 12 снарядов. Еще раз, из танка обстреляли Россию. Провокация обошлась без последствий, разрушений и погибших нет, но делать нам с этим что-то действительно нужно, в том числе отгонять, отодвигать линию фронта на границе из Белгородской, из Брянской и Курской области. Ну, ось просила отодвигати лінію фронту, то вона зараз і отодвигається, тому що як хотіли Київ за 3 дні, то зараз, мені здається, Київ швидше дійде до Російської Федерації. Ну, але ви помітили дійсно, як змінюються дискусії на російському телебаченні, де вони вже не говорять про якісь там можливі успіхи, і не так навіть про Бахмут розповідають, який вони начебто взяли, а от про те, що їм там усім тривожно. Друзі, і ось повідомляють про те, що російські війська обстріляли Куп'янськ на Харківщині. Голова ОВА повідомив, що поранено 2 жінок, їх госпіталізували, в місті пошкоджені житлові будинки та господарчі споруди. Це, звісно, очікувана реакція цих терористів. Тож, будь ласка, Харків, Куп'янськ – це прикордонні міста із Білгородською Народною Республікою. Тож, друзі, будь ласка, будьте обережними, перебувайте в укриттях і не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Ну, а ми ж зараз перенесемося трішки на південь нашої держави, на окуповані території. Зокрема, поговоримо, що відбувається у Бердянську. З нами на зв'язку Віктор Дудукалов, заступник голови Бердянської районної ради. Пане Вікторе, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, вітаю. Нещодавно було повідомлення про те, що сили оборони успішно вразили штаб одного з підрозділів окупантів у місті Бердянськ в ніч проти 21 травня. При цьому окупанти почали заявляти, що Збройні сили України випускали там якісь ракети «Шторм Шедоу», і кажуть, що начебто 4 ось ці британські далекобійні ракети влучили, а 6 їм вдалося перехопити. Що вам відомо про цей інцидент? Які чи влучили правильно Збройні сили України, і чи є які там втрати у окупантів? Ну, як і завжди, російська пропаганда тільки може що розказувати. Вони кажуть про те, що вони збили цих ракет більше, ніж було їх, може, і запущено, як і зазвичай загалом. Так, відповідно відомо про, як мінімум, одне вдале влучання. І на 90% мова йде про ті території, де повідомлялося неодноразово, що окупанти знаходяться, розміщують там і боєкомплект, і особовий склад, і техніку, в тому числі гелікоптери. І є серйозні сподівання, що це дійсно було влучання саме в ту точку, як мінімум напрямок, відповідно, той, про який ми кажемо, це в бік аеропорту або в бік села Новопетрівка Бердянського району. І там вони зосереджувалися дуже давно, і якщо це був «Шторм Шедоу», який прилетів, і він 100% долетів, то наслідки там дуже серйозні. Це відбувалося, продовжувалося і вчора, влучання по позиціях, і відповідно і сьогодні по полігону під Бердянськом був один прильот, як мінімум, вдалий в тому числі, бо ми знаємо, що там дуже багато окупантів знаходиться, вони тренуються, і зараз вони вже не відтренувалися, так би мовити. І там паніки ні, але швидкі мчать, ті ж гелікоптери там кружляють дуже активно, і загалом там паніка, кіпіш просто в режимі 24/7. Пане Вікторе, а от порт Бердянська, він також зараз під загрозою? Як його використовують росіяни? Порт Бердянська вони використовують дуже тихенько, бо розуміють, що його видно практично з усього міста, він на долоні. Вони там ховають невеличку кількість боєкомплекту і засоби протиповітряної оборони і використовують його під якийсь запит, якщо потрібно вкрасти в черговий раз зерно морем або перекинути особовий склад. І переважно вони інфраструктуру порту, та що залишилися після того, як вони його розікрали максимально, вони використовують цю інфраструктуру переважно вночі, бо вони дуже бояться місцевих мешканців, що вони будуть повідомляти про розташування там їхнього особового складу і такого іншого. Тому порт, знаєте, вони бояться його використовувати. На щастя, не те, на що вони розраховували, відбувається. Де вони знаходять собі місця для того, аби дійсно там розкласти свої боєкомплекти, можливо, особовий склад помістити? Чи є у Бердянську достатньо таких місць, куди можуть бути ще прильоти? Загалом вони знову ж таки ховають не тільки по місту, а переважно по району, по околицях, по селах. Дуже багато техніки зосереджено по селах і просто по полях, де якомога менше людей можуть побачити цю техніку. Крім того, вони намагаються дуже активно, якщо заселяти особовий склад, то заселяти його там, де мешкають цивільні, прості мешканці, бо вони самі відкрито кажуть про те, що вони селяться поруч із місцевими мешканцями, щоб по них не прилетіло. Мовляв, вони розуміють, що Збройні сили не будуть наражати на небезпеку місцеве населення, і вони спеціально ховаються серед місцевого населення, кажуть людям, що вони там може і не будуть їх ображати, але це знову ж таки брехня. Тим не менш, вони розселяються просто в будівлях, домівках, захоплюють їх, свою техніку ховають у підвалах, де тільки завгодно, де тільки можна, де дозволяє інфраструктура, там же розміщують і особовий склад. Так що села, на превеликий жаль, страждають, може, навіть і більше, аніж, до прикладу, місто Бердянськ, бо вони намагаються Бердянськ зробити таким показовим, такою картинкою, ніби там все спокійно, ніби там от нікого такого, військових немає, але ми розуміємо, що їх там дуже багато, неймовірно, вони просто в цивільному одязі ходять, патрулюють, просто знаходяться там, ходять по ринку і так далі. Їх доволі багато, але вони змішалися з місцевим населенням, бо бояться. Які загалом настрої у окупантів і у місцевого населення? Чи чекають вони на Збройні сили України?
Я думаю, що ми кажемо про контрнаступ вже тривалий час, да, в нашому інформаційному просторі таке поняття є. Але ми відстаємо, бо про контрнаступ окупанти говорять ледь не частіше, аніж ми. Вони активно дуже до нього готуються, евакуюючи місцеве населення, перекидаючи свої підрозділи, готуючи колаборантів до того, що їм рано чи пізно потрібно втікати. Ну і тим самим вони сіють неймовірну паніку і серед своїх орків, і серед колаборантів, бо непоодинокі випадки того, що вивозять люди майно, вивозять свої родини на підконтрольну, на російську територію, поки що підконтрольну, в окупований Крим вивозять своє майно і родини. І там, там отака от метушня відбувається постійно, і вони готуються і ще раз готуються до того, що ця територія буде звільнена рано чи пізно збройними силами України. Так що не все там в них добре. А чи готуються окупанти до курортного сезону? Тому що була інформація, що вони намагаються показати якусь картинку того, що відпочинок таки буде. Як вони можуть готуватися до курортного сезону, одночасно вводячи з 1 червня режим перепусток для руху по території окупованої Запорізької області? Для того, щоб потрапити, до прикладу, до міста Бердянська на курорт, треба проїхати Запорізьку область, звідки б людина не їхала, чи з Донецької області, чи з Росії, чи звідкіля. Але для того, щоб проїхати, треба перепустку, яку треба оформити в комендатурі на території області. Для того, щоб потрапити в комендатуру, треба перепустка. Так що я не знаю, про який курортний сезон вони говорять. Це буде, як і минулого року, показово вивантажили якихось людей з потягу, показали кіно всім і показали у своїй там Москві, що у нас тут купа відпочиваючих. Але ми розуміємо, що якщо Бердянськ приймав 1 мільйон відпочиваючих за сезон, нормальний сезон літній, це був мільйон людей з усієї країни і з усього світу, то минулого року це було, може, там пару тисяч людей, які приїхали на море, бо нема кому їхати, нема бажання, і зараз вже і формально не зможуть люди відпочивати, приїхати. Та й загалом, який курортний сезон, якщо там заміноване узбережжя, якщо там купа техніки, купа військових, це не курорт, це так просто, це буде тільки картинка показова для внутрішнього російського споживача. От і все. А чи є зараз шанси у українців потрапити на підконтрольну Україні територію? Чи мають вони ще змогу виїхати, через територію Російської Федерації, Крим? Є змога виїхати через Маріуполь і Ростов, через Росію, або заїхати на Сумщині на українську територію, або об'їхати через Європу і заходу України, заїхати на територію України. Є така змога, але багато людей не наважуються на це через те, що дуже складна фільтрація, перевірки там зв'язків людини, перевірки телефонів, будь-яких гаджетів, і дуже багато запитань ставиться, і людину безпричинно можуть або розвернути назад, або тримати там годинами або днями в незаконному затриманні, в незаконному ув'язненні, допитуючи їх, і от люди через це дуже бояться. Друга причина – це те, що доволі це вартісна така акція поїхати, бо від 300 доларів коштує виїзд, а може навіть і більше, якщо пасажиром просто. Тому доволі важко, доволі складно і доволі далеко їхати. Через це люди, якщо наважуються, то це одиниці людей, які сьогодні покидають окуповану територію, тим не менш і вони теж є. І ми дуже раді зустрічати їх на підконтрольній території, намагаємось їм допомагати всім, чим можемо, бо люди приїжджають звідти і розказують про жахіття життя того, що є в окупованій території сьогодні. Це неймовірно. Нещодавно окупаційна влада Запорізького регіону, Балицький, вони оголошували евакуацію, і начебто людей саме привозили із тимчасово окупованих територій у Бердянськ. Чи продовжується ця евакуація? І нині що відомо? Можливо, вже люди повертаються, так як вони ж очікували контрнаступу, а поки ще все спокійно. Контрнаступ зайшов в їхній інформаційний простір дуже активно. Це було 5-6 травня, коли почалася так звана евакуація. Вони анонсували про те, що буде 70 тисяч людей нібито евакуйовано всередині окупованої території. Але, відповідно, рапортували вони там кілька днів перших, що евакуйовано було нібито в день десь 1,5 тисячі людей. Навіть до 10 тисяч це не дійшло. За їхню інформацію, відповідно, ми розуміємо,
розуміємо, що це було набагато менше. Ну і більшість людей просто повернулася до своїх домівок, бо їм окупанти обіцяли і гарні умови проживання, обіцяли і харчування, і грошову допомогу. Знову ж таки, для картинки показали кілька сімей, яким нібито забезпечили те, що було обіцяне. Але переважна кількість людей проїхала просто на, ну, на умови, які не придатні для житла, бо житло, жодного житла не було підготовлено для цього. І люди розвернулися, поїхали назад в свої в Енергодар чи в Токмак, чи звідки вони приїхали. Тобто евакуація, вона так була анонсована, красиво так було це показано на самому початку, але це виявився черговий фейк і брехня російської пропаганди. І просто вони вчергове обманули людей. І просто, ну, я не знаю, як вони загалом дивляться в очі людям, представляючи нібито якусь там владу. Ну, це просто покидьки і шахраї. Просто тут важливо говорити з людьми, коли дійсно розпочнеться наступ Збройних сил України, щоб вони були обережними, якщо почнеться евакуація, то, можливо, і варто таки евакуюватися. А то ж вони зараз дійсно не довіряють цій владі і думають, та ви знову нам брешете, ніякої там евакуації немає, ніякого наступу немає. Ну, довіри загалом немає. Там довіра, мабуть, залишилася лише в тих, хто, ну, показово підтримує. І те я не впевнений, що вони там сильно довіряють, бо ми ж розуміємо, як вони теж готуються. Кожен собі колаборант готує якісь шляхи відступу, шляхи, куди можна буде поїхати. Це найбільший показник в лапках довіри до окупаційної влади, бо вони всі там на чемоданах сидять. Загалом місцеве населення, ну, вони просто вже звикли до того, що це чергова брехня, це чергова пропаганда, і це, ну, чергові покидьки, які просто тут тимчасово, вони не турбуються ані за якесь майбутнє, ані за якусь інфраструктуру. Вони грабують, на очах в людей грабуються, що тільки можна, вивозять з шкіл захоплених все там до штор і стільців, все, що тільки можна, і тут же розповідають про те, що вони турбуються за освіту. Отак от діє російська пропаганда, вони просто фізично більш сильні, аніж це цивільне населення, бо у них є зброя. Через те, може, якась там, не то щоб довіра, але страх певний у людей є, і тому вони дослуховуються інколи до цих рекомендацій. Але ця чергова рекомендація виявилася маячнею. Пане Вікторе, я вам дуже дякую за інформацію і спасибі за те, що ви знайшли час долучитися до нашого ефіру. Я нагадаю, що Віктор Дудукалов, заступник голови Бердянської районної ради, був із нами на зв'язку. Ну і, друзі, далі ми будемо також говорити про ситуацію на фронті і про ситуацію у Бахмуті, тому що дуже важливо розуміти, що там нині відбувається. А поки ж додам оперативних новин. Повідомляють, що засудженого білоруським режимом до 8 років колонії опозиційного журналіста, одного із засновників телеграм-каналу «Нєхта» Романа Протасевича помилували. Про це пише Держінформагентство Білорусі БЛТА і говорять, що сам Протасевич підписав усі відповідні документи про те, що помилуваний, і каже, що це хороша новина. А я нагадаю, що взагалі відбувалося, нагадаю цю справу, що режим самопроголошеного президента Білорусі Лукашенка визнав Протасевича винним в організації масових заворушень, публічних закликах до актів тероризму, а також наклик на президента і його образі, і в багатьох інших злочинах. І ще двох фігурантів справи Нєхта Яна Рудика і Степана Путилу заочно засуджено до 19 і до 20 років колонії відповідно. 23 травня 2021 року, пам'ятаєте, були тоді новини про те, що Лукашенко заявив і дав наказ, щоб підняли винищувач, щоб посадити у Мінську літак Ryanair, на якому і перебував цей Протасевич. Його затримали, його прямо із літака тоді вивели і зразу затримали його та дівчину. І таке затримання викликало різку реакцію світу. 24 травня очільники держав та урядів Євросоюзу вирішили посилити санкційний тиск на самопроголошеного президента Лукашенка. І також доручили заборонити авіакомпаніям із Білорусі використовувати повітряний простір Європейського Союзу як для прямих рейсів, також і для транзитних. Агентство ЄС повітряного руху рекомендувало облітати тоді через Білорусь, через країни Балтії. Ну і також білоруський державний телеканал показав, був начебто інтерв'ю із Протасевичем, де він начебто, знову ж таки, зізнавався у своїй провині і сказав, що почувається дуже добре.
добре і визнав в тому, що він дійсно причетний до організації масових мітингів. Правозахисники рідні Протасевича зазначили, що вважають, що опозиціонера тоді піддали тортурам, тому він і вимушений був зізнатися, начебто, у скоєнні ось цих злочинів, які вважають злочинами у Білорусі. Ну, але ось нині відомо, що помилували Протасевича. Будемо, звісно, слідкувати за цими новинами. Як з'являтиметься якась інформація, обов'язково вам повідомимо. Так само і про ситуацію, яка відбувається нині на тимчасово окупованій Російській Федерації, на тимчасовій території Російської Федерації, тому що у Білгороді та Брянщині тривожно сьогодні. Там начебто російський добровольчий корпус і Легіон Свобода зайшли з технікою, зі зброєю звільняти території Російської Федерації від путінського режиму. Повідомляють і про напрямок техніки, але ми закликаємо місцевих жителів Брянська, Білгорода не викладати в мережу ні відео, не повідомляти координати руху військової техніки з території України. Ну, але Росія, країна-терорист, вона, звісно ж, одразу відповідає на якісь подібні дії. І відомо, що обстріляли вони Харківщину, саме Куп'янськ, повідомляли про те, що дві жінки поранено і ще один чоловік загинув. Тому будьте, друзі, будь ласка, обережними, не реагуйте на сигнали повітряної тривоги і також слідуйте до укриття, якщо це потрібно. Я також хочу вам показати фото, які почали з'являтися в мережі, що дійсно цей російський добровольчий корпус начебто на території БНР. Ну, але вони почали оприлюднювати також і відео, як техніка йде на кордоні, тому будемо стежити за цією інформацією. Ось таке, таку фотку вони виклали в мережі у себе в телеграм-каналі, тож повідомляють, що не потрібно боятися місцевим жителям, тому що це прийшли свої, це росіяни, і вони звільняють територію Російської Федерації. Додам ще, що білгородцям почали дзвонити з якихось номерів невідомих і рекомендують евакуюватися до Москви. А також, якщо немає автівки, немає способу чим евакуюватися, то рекомендують йти до відділку поліції. Ну, але ж, знову ж таки, поки що офіційних підтверджень цієї інформації немає. Ми будемо стежити, будемо оновлювати і одразу вам повідомляти, тому що, ну, тривожно. Навіть Симоньян вже відреагувала. Вона написала, що не тільки там в Білгороді тривожно, а і що где-то. Ну, а где не пише. Тим часом Наєв розповів, скільки військових Російської Федерації перебуває поблизу кордонів з Україною. Він оцінив загрозу чи можливе відкриття другого фронту, наступ там з Білорусі, і говорить, що на сьогоднішній день на території Росії та Білорусі не відзначається формування наземних ударних угруповань ворога. Загалом на території Брянської, Курської та Білгородської областей РФ, а також у південній частині Білорусі, зосереджено близько 18 тисяч військових. Ну, це дійсно не дуже вже і багато, але недооцінювати ворога не варто і потрібно бути готовими завжди. Друзі, як і обіцяла, зараз переходимо до обговорень подій, які нині відбуваються. З нами на зв'язку Денис Десятник, екс-командир ізраїльського спецпідрозділу. Пане Денисе, вітаю вас, слава Україні! Іран, слава! Ну, і наскільки я знаю, хочу з вами поговорити про Бахмут, і наскільки знаю, що ви безпосередньо перебували у Бахмуті, воювали там з окупантами і отримали контузію. Чи могли б ви, будь ласка, більш детальніше розповісти, що відбулося? Ну, і я тим часом також подякую всім силам оборони, які ось допомагають і дають можливість нам з вами спілкуватися в прямому ефірі. Ну, в Бахмуті, скажімо так, ситуація... Даже на сегодняшний день сказать, что Бахмут полностью захватили, нельзя. Наши силы до сих пор борются за Бахмут и до сих пор проводят спецоперации по уничтожению врага. И как бы врагу рано радоваться, что они взяли Бахмут. Это не так. И я думаю, что фланги, они полностью наши. И я думаю, что в ближайшее время мы сможем отвоевать
Бахмут, і він знову буде під повним контролем Збройних сил України. Обов'язково відвоюємо. І дійсно є інформація від того, що під Бахмутом українські штурмовики розбили в Мотлох 72-гу бригаду ворога. А речник східного угруповання військ Сергій Череватий сказав, що вдалося нам просунутися близько на 200 метрів. Просуваються наші військовослужбовці. Тож дійсно радуватися окупантам ще зарано. Я у вас ще запитувала за історію саме вашу, як ви отримали контузію. Чи могли б ви поділитися деталями, що відбулося? Ну, я зі своїм підрозділенням штурмували окопи і витісняли врага з наших окопів для того, щоб освободити дорогу, яка веде на Бахмут, щоб вона не була під обстрілом. І в результаті штурму попали під сильний як артилерійський обстріл, так і стрілкове оружие. И часть подразделения, к сожалению, погибла, часть получила различные ранения, различные сложности тяжести, но задачу выполнили и, скажем так, готов уже после этого выходил на новое задание и снова в строю, отлеживаться времени нет. Пане Денисе, захоплюємося нашими воїнами, як дійсно навіть майже без реабілітації військові готові йти захищати нашу територію. Ще з приводу Бахмута декілька слів. Генерал Сирський говорив, що Вагнер весь заліз у цей Бахмут як щури у мишоловку. І якщо вони раніше хотіли оточити наші сили, то зараз ситуація може обернутися. А чи розуміють вони це? Ну, во-первых, вагнеровцев еще как бы осталось очень большое количество, но с каждым днем наши ребята уничтожают как и вагнеровцев, так и солдат Министерства обороны России. И они действительно, можно сказать так, попали как в мышеловку. Мы их можем закрыть с флангов и потихонечку уничтожать врага. Поэтому, как я уже сказал, им рано радоваться. И то, что Пригожин радуется, что все, они взяли Бахмут, и сейчас они выйдут на ротацию, на отдых. Выйти они не смогут, и будут только уничтожены и похоронены на земле Украины. З приводу того, що Бахмут – це прелюдія до контрнаступу, ви погоджуєтеся із цією тезою? Я не скажу, що це прелюдія для контрнаступлення. Скажем так, это больше, опять же, это уничтожение врага, который посягнул на территорию Украины. И мы просто не отдаем, скажем, каждый кусочек украинской земли. И это не подготовка к контрнаступлению или еще что-то. Контрнаступление, оно потихонечку, скажем так, уже началось. И я уже говорил в предыдущих тоже передачах, что врага ждут большие-большие сюрпризы, недоброжелательные для врага и доброжелательные для нас. И я уверен, что максимум к концу лета мы одержим окончательную победу над врагом и разгромим полностью врага, который находится на нашей территории. Спасутся лишь те, кто бегством сможет бежать с территории Украины. Пане Денисе, запитаю ще про F-16 і про те, що погоджують нам надання цих новітніх винищувачів. Як вони допоможуть нам на фронті? Що основного і що нам потрібно? Чи матимемо ми перевагу у повітрі? Ну, во-первых, F-16 – це високотехнологічна авіація, високотехнологічні самоліти, які необхідні нам і допоможуть нам в нашій перемозі. И даже если они будут даны нам после нашей победы, они смогут оборонять независимость Украины. И поэтому они нам очень нужны. Наши пилоты, я уверен, что быстро переучатся на эти самолеты. У них не возьмут большого времени, так как наши ребята, как и пилоты, как и остальные военные, обучаются с очень большой скоростью, что для врага это нонсенс. И поэтому, конечно, F-16 нам большое подспорье как для нашей победы, так и для сохранения.
сохранения государства Украины даже после победы они необходимы. А скільки нам потрібно з цих винищувачів, щоб дійсно була перевага і щоб ми отримали перемогу нашу довгоочікувану? Победу ми зможемо, скажімо, ми побідемо і без самолітів. Самолітами, звісно, ми побідемо гораздо швидше, це буде велике спорі. Нам навіть на сьогоднішній день вистачить, скажімо, десь навіть 20 самолітів для того, щоб повністю розгромити авіацію ворога і стати підспорьем для нашої піхоти. Тому любое количество, которое нам передадут союзники, Запад или Европа, будет большая помощь для Украины. Пане Денисе, я вам дуже дякую за інформацію і спасибі за те, що ви змогли долучитися до нашого ефіру. Я нагадаю, що Денис Десятник, екс-командир ізраїльського спецпідрозділу, був із нами на зв'язку. Ну і, друзі, зараз додам інформації до того, що озвучувала перед нашим включенням про те, що помилували одного із засновників телеграм-каналу «Нєхта», головного редактора Романа Протасевича, і вже з'явився його коментар з цього приводу. Пропоную послухати. Буквально только что я, соответственно, подписал соответствующие документы о том, что я помилован. И, конечно, это просто прекрасная новость. И у меня сейчас много различных эмоций. И я, конечно, очень счастлив. Очень много эмоций, знаете, сейчас даже тяжело сформулировать какие-то конкретные мысли. Но, конечно, наверное, прежде всего я безумно благодарен стране и, конечно, лично президенту за такое решение. И я надеюсь, что дальше будет только лучше. Пока по понятным причинам нет каких-то конкретных планов, не знаю, наверное, запишусь в тренажерный зал, может быть, выберусь, не знаю, куда-нибудь. В ближайшее время очень давно не был где-нибудь в тихом месте на природе, может быть, на денек-два, куда-то, знаете, там, к речке, к озеру, там, что-нибудь такое, просто выдохнуть для того, чтобы начать двигаться дальше. Ось так, лично благодарен президенту і стране за помилування, але я нагадаю, що ще двоє фігурантів цієї справи засуджені заочно до 19 і 20 років колонії відповідно. Ну, ось така інформація на цю хвилину. Ми, друзі, зараз йдемо на невеличку паузу і повертаємося до цієї студії за декілька хвилин, тож, будь ласка, не перемикайтеся.